Півсотні хмельничан взяли участь в акції «Поверніть героїв додому». Вона маленька, рік і 7 місяців вона ще, але вона знає папа, вона показує на фотографії папа, вона дуже тісний зв'язок. Дружина військовополоненого прикордонника Олександра каже, останнє з чоловіком спілкувалися 13 травня. Коли ми виїжджали з Маріуполя, чоловік залишився як офіцер, як чоловік. І весь цей час ми не бачили, спілкувалися, коли він був на Азовсталі. Коли Маріуполь почали бомбити, він знайшов машину, щоб нас вивезли з дитиною. 2 хвилини я його поцілувала. За словами Олександра, командир чоловіка підтвердив, що він у полоні. Я знаю, він в полоні, та звичайно, він по всім організаціям він підтверджений. Я знаю, що він вийшов з Азовсталі. Командир підтвердив, командир був поряд з ним, командира обміняли нашого 21 вересня. І він казав, що бачив, що хлопці тримаються, що хлопці на позитиві, хлопці вірять, вони знають, що вони потрібні, ніхто не опускає руки. Найважче залишатися наодинці з думками, говорить Олександра. Це як качелі. Сьогодні все добре, завтра все погано. Іноді хочеться просто сісти в автомобілі, поїхати і, я не знаю, кричати, просити, щоб... Іноді хочеться піти підписати контракт і служити. Ми всі сподіваємося, ми всі віримо за те, що якнайшвидше хлопці обміняють. Ну, принаймні, ми за це боремося і закликаємо всіх боротися. Чоловік потрапив у полон в день останньої евакуації з Азовсталі, розповідає дружина звільненого військовополоненого Надія Годованюк. Каже, у полоні чоловік пробув рівно 4 місяці. Він був обміняний 21 вересня цього року в великому обміні. На даний момент він проходить лікування. В принципі, фізичний стан добрий, психологічний. Будемо, як би сказати, сюди повертати до нашого світу, тому що хлопцям трошки важко, багато пережито, багато було в Маріуполі, на Азовсталі, в полоні так само. Тобто, як би сказати, моральний дух в них хороший, але трошки психологічно треба їх повернути додому. Тримала мене єдина думка навіть про те, що він живий. Чекайте, вірте, знайте. Всі повернуться. Колишня військовополонена, котру звільнили 17 жовтня, парамедикиня Тетяна Васильченко на псевдо Борисівна каже, у полоні їх водили на допит. Інколи була хвиля їхніх новин, що там у нас там страти, як ми раділи. Нас на допити водили, ми бачили хлопців, хай там здалеку, ми бачили, що вони теж не зламні, не падають духом. І це нас тримало, тому що єдність, саме головне, це те, що нас веде до перемоги. Акція є безстроковою, розповідає виконавча директорка громадської організації «Захист волонтерів» Леся Стебло. Розпочали акцію в серпні місяці і щотижня, кожної п'ятниці ми збираємося з родинами. Звичайно, що бачимо, що кількість людей змінюється. Буває менше, але найбільш, напевно, таке щемно, коли ми зустрічаємо вже наших військовополонених звільнених. І наразі ми вже маємо більше 5 таких родин. Частина з них зараз проходять реабілітацію. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.